читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Одного разу пішов Ісус на самоту і там молився. Та Симон і ті, що були з ним, поспішили за ним. Найшли його і кажуть до нього: «Усі тебе шукають». Він відповів їм: «Ходімо деінде, у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те прийшов». І він пішов і проповідував в їхніх синагогах по всій Галилеї, і виганяв бісів. Прийшов до нього прокажений, благав його, та впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». Змилосердився Ісус і, простягнувши руку, доторкнувся до нього і сказав йому: «Хочу, будь чистий». І мить проказа зійшла з нього, він став чистий. І, звернувшись до нього суворо, негайно відпустив його і мовив йому: «Гляди, нікому не кажи нічого, але йди та покажися священнику і принеси за твоє очищення, що велів у Мойсеїм на свідоцтво». Слава тобі, Господи, слава тобі. Уранці, іще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту, і там молився. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Як бачимо, Господь починав кожен світанок з молитви. Він віддалявся на самітнє місце і молився. Для чого йому була потрібна молитва? Молитва – це перебування зі своїм батьком. Так само Ісус перебував із своїм батьком. Розповідав про те, що було на серці. Молився і пішов після цього проповідувати. Ішов після цього допомагати. Ішов після молитви ділитися любов'ю, вірою, розказувати про любов Небесного Отця. Молитва. Молитва є дуже важлива в нашому житті. Бо також, коли ми молимося, ми перебуваємо в присутності нашого Небесного Татуся. Ми перебуваємо в Його присутності, і наша душа наповняється миром, радістю, любов'ю, наповняється дарами Божими. Ми відчуваємо тоді Божу любов. Ми відчуваємо, що Бог любить нас. Ми відчуваємо, як Господь торкається струн нашого серця. Якщо ми щиро помолимося, то ми відчуваємо цей відгомін цілий день у нашому серці, що Бог є зі мною. Саме така щира молитва дає нам життя. Молитися – це означає усвідомити, що я перебуваю у присутності Божій. Це означає усвідомити, що я стою у любові, що Господь є зі мною. Молитися – це відкласти своє «я» на останнє місце, сказати: «Господи, я є перед Тобою, Ти є мій тато, Ти є господар мого життя, Ти є мій найкращий друг, я є разом з Тобою». Молитися – це також ділитися вірою. Це також розказувати про Божу любов для наших ближніх. Це також допомагати іншим. Тому що, як каже апостол Яків, що віра проявляється через наші діла, що віра без діл мертва. Тому дуже є важливо знаходити час на молитву. Це звучить навіть смішно, знаходити час на молитву, бо у Господа весь час, Господь є дателем часу. Весь час є Його, Він перебуває у кожній миті нашого життя. Тому стараємося завжди, особливо в цьому часі, в часі Великого посту, зустрічатися з Господом у молитві. Набиратися сили, набиратися відваги, навчитися довіряти Йому, позбутися тих страхів, які огортають наше серце. Довірити Богу: «Господи, я Тобі довіряю, Ти мій тато, Ти знаєш, що з цим робити. Уповаю, вірю, надіюся, люблю Тебе. Будь зі мною, благослови».
Щира молитва, вона робить чуда з довірою, з любов'ю. Як молитися? Звернімо свій погляд на малих дітей. Якщо дитині щось трапиться, вона куди біжить? До батьків. Розказує, що так, так і сталося, тато, мамо, допоможіть. Щось на серці, радо, весело, біжить знову до батьків, тішиться, розказує про свої здобутки. Не получається, знову просить про допомогу. Просить щиро, просить з дитячою довірою. Як дитина хоче щось мати, то вона не відчіпиться, поки батьки цього не зроблять для неї. Так само і наша молитва. Вона має бути з вірою, з довірою, з любов'ю, з наполегливістю. Як каже апостол Яків, якщо просите у молитві щось, то просіть твердо. Не будьте, як та морська хвиля, якою кидає вітер. Не сумнівайтеся. Отож, маємо молитися також і без сумніву. І саме цей час посту – це час Божої благодаті, Божого милосердя, Божої любові. І Господь хоче, щоб ми зупинялися. Щоб ми зупинялися і перебували у Його присутності. Як пригадуєте, Марія і Марта приймали Ісуса у своїй домівці. Марта клопоталася багато. Переживала прийняти гостя, наготувати, приготувати. А Марія сіла в ногах Ісуса і слухала Його. І Ісус в кінці каже, Марто, Марто, побивалася ти пробагато, оного ж тобі мало. Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Тобто Марія перебувала у ногах Ісуса. Перебувати у ногах Ісуса – це означає бути учнем Ісуса. Так само і ми маємо цей час посту, щоб перебувати у ногах Ісуса, перебувати у молитві, відкрити своє серце для Господа, відкинути всілякий гріх, підійти до цього з іспитом сумління, перепросити Бога за скоєні гріхи, піти до сповіді, посповідатися, приступати до святого причастя, тому що у святих тайнах перебуває Господь, який чекає на нас. Бог ніколи нас не буде осуджувати. Він не скаже, а, пам'ятаєш, ти то зробив, а тепер ти хочеш, щоб я тобі дав ще більше ласки, благодаті. Господь не скаже. Господь чекає і тішиться, радіє, коли дитина повертається до домівки. Отож, використовуємо цей час, час нашого життя, час нашого посту розумно. Перебуваємо у присутності Божій, молімося, наповняємо своє серце миром, спокоєм, радістю і любов'ю. І ділімося ними з нашими ближніми. Амінь. Слава Ісусу Христу!